Бо ви знаєте, що за нами так само спостерігають і дивляться. Знаю, я за Оликівську. Ну, то через що ми і приїхали сюди. Ви тільки не хвилюйтеся по відносно цього. Бо зараз вчора списки просто взяли людей всіх, і ви в тому числі там є. І ми їздимо, щоб вас якось захистити, розумієте, щоб не було потім проблем. Ви значить, по інструктажу, що ви маєте казати? Ну і як? Ну, до вас ж приїдуть зараз, з поліції приїдуть до вас, будуть. Прокуратура, вас, да, вас будуть допитувати. Рахунок за гроші чи оплачені гроші? Так, да, за гроші вас будуть питатися. Тоді ну, не оплачено, нічого. Ви нічого не бачили. Вам ніхто кошти, що давали, не давали кошти вам. Що ви їм будете відповідати? Нічого, скажу, нічого не знаю. Я працюю, бо я... Правильно. Ви нічого не бачили, ви нічого не знаєте. Так ви будете казати? Так. Так. Ви перше місце показали по району. Тобто ви дуже гарно спрацювали. За перший тур ми повністю з вами питання закрили, по оплаті все закрито. Люди всі щасливі, правильно? Так. Правильно. На другий тур чуть буде, ви розумієте, що зараз складніше, да, складніше, ну, але це повідомимо. От, його тяжко. Ну, люди не ображаються, на вас люди не ображаються. Тобто всіма розрахувалися, все нормально. Так. Це дуже добре. А мене 20-ка. Помагає, трошки віруючи. Так, о, до речі, віруючи, і знаєте, так, і з Рівного він ректор. По 50-тих, так, ну, то він дуже допоміг. Він приїхав перед тим, а він тут приписаний в батька. От, і він тут голосував, він дуже допоміг. Я йому настільки вдячна, він дуже хороший. До речі, він дружить з директором школи, і він його не перекинав. Навіть він. Ви знаєте, що ви маєте робити під час виборів? Тобто списочок людей, ви маєте їх контролювати, обдзвонити, щоб вони всі прийшли. Так, так як і того разу. Да, так, як і того разу, ви маєте всіх обдзвонити повністю. Під особи контроль. Кому треба налити, значить треба. Ви таке... це знаєте, вас вчити не потрібно, так? Да? Я думаю, що... Таке вже ну, пройшла, думаю, що... Ага. Бо була... Ні, зараз гроші більше. Так, так. Ні, в принципі, є такі, є що, такі, що можна підкупити. Можна, да. У нас, у мене в 20-ці, до речі, дуже хороші люди, да, які, ну, точки мають, скажу чесно, то вони, а, ну, в принципі... Трошки гонять, да. І там принципі, до хати можна... йдуть, да, прямо вже звідти, да, будуть, да, да, щоб тут не... Ну, дивимося. Щоб не світити. Бо всякого, ну, так. Що ж так, то ж воно ж замітно. Страєчко, щоб ніхто, от, контролюємо, бо навіть була в церкві, але, бо я і регентом церкви, і тут директором, то старалася так, трошечки побула і бігом, щоб проконтролювати. Ну, нібито, бачите, справилися, надіюся. Ну, ви, головне, що зараз маєте впевнено працювати. Саме основне, так. Так. Ну, то все тоді. Ну, хочеться, бачите, що виграли, то хочеться, що і... Ну, але ви знаєте, що людям буде, якби, оплата після того. Це якщо правоохоронні органи приїдуть, то ви що маєте казати? Нічого не знаю, нічого, ніяких оплат не було. Все. Да. Просто я дійсно, скажу чесно, хоч би я тут і не була, то я була б за Порошенка. Це 100%. Ну, правильно, бо ви переконані, ви переконані. Да. У мене діток теж, 10 діток. Ну. А у вас скільки людей взагалі от по плану ви маєте зараз взяти? Ну, 317 нас було, що ми виграли, але 307, бо десь там щось... А що в них таке сталося? Там просто, каже, неправильно, десь там... Тічку поставили старші, може так, але ж... Але це, може, вони кошти взяли, а не прийняли. По-любому. Ну, я вам за що й кажу. По-любому. Але ви цих людей в слідуючий раз, щоб було все чітко. Да. Я всім оці 20-ці навіть, як весь час так перезвонюємося, бо ж саме основне зараз. Да. Ще тиждень лишиться у нас. Ну. Все, іначе нам буде тоді всім гайку, ви самі розумієте. Нам же ж Зеленський і команда його згадають всім. Підемо в тюрму, певно, всі, ні? І за Олику підемо, якщо списки взяли, то і ми в тому числі є, там і ви є, і Микола є, всі там є. То давайте, тримайтеся, працюйте активно зараз і результат добре робіть. Дякую. Все, дякую.